Нові марки від «Укрпошти» під назвою «Гвардія наступу». Цього разу їх присвятили нацгвардійцям, поліцейським та прикордонникам, щоби в такий спосіб подякувати за оборону України, а також популяризувати проєкт від Міністерства внутрішніх справ. Набір до «Гвардії наступу» розпочали в лютому цього року. Зараз, за даними МВС, вже є 9 бригад. Проте на цьому відомство не зупиняється. Коли була запущена ця кампанія «Гвардія наступу», наша бригада, вона вже мала бойовий шлях. Дуже серйозний, ми до цього воювали за Ірпінь, за Гостомель, приймали участь в боях за Рубіжне, за Сєвєродонець, наступальні операції під Харковом. І коли почалася рекрутингова кампанія «Гвардія наступу», це був наче друге дихання для нашої бригади. Хочу сказати такі слова, що сьогодні твориться історія. Історія на полях боїв, історія тут, в серці України, на Хрещатику. Шляхом випуску цієї марки. Марки, яка символізує незламність духу українського народу і готовність всіх бригад, які готуються до наступу, відвоювати своє. Ось так разом із військовими та представницею Міністерства внутрішніх справ відбулося урочисте спецпогашення. Це не перша марка, яка присвячена нашим захисникам, а головне – не остання, наголошують в «Укрпошті». Це дійсно вже не перша поштова марка, яка символізує нашу незламність, нашу перемогу. Тому я переконана, що сьогоднішній день він є знаковим і для Міністерства внутрішніх справ, і для «Укрпошти», для всіх тих, хто збирає і колекціонує такі поштові марки. Дійсно, обрали сьогодні той день, коли, я вважаю, замість безсмертного полка грає «Гвардія наступу». Тому далі буде, це одна із марок в цій серії, а ми чекаємо нових перемог. Автором марки «Гвардія наступу» став іконописець Олександр Охапкін. На ній зображені представники трьох силових структур. Особливий примірник для нацгвардійців, адже малюнок про них має цілу історію. Є, зокрема, і марка з обов'язком месника. Це таке метафоричне ім'я для одного з наших бійців, гвардійців. Він є героєм України. Це 19-річний хлопець, вразив 6 літаків, виконуючи задачі на Запорізькому. Українцям така марка припала до вподоби. Ще за передзамовленням викупили понад 100 тисяч примірників, а всього тираж – 235 тисяч. А ті, хто прийшов до головпоштамту, отримали автографи від військових на своїх конвертах. Сьогоднішнім часом, то марки вже тут, навіть, збирає кожна друга людина, це раз, а по-друге, ну, взагалі, випущені марки воєнного часу, ну, це вже велика колекція, тому що треба мати і пам'ятати, що зображено на марках, це кожен день у нас проходить в нашій країні. Ну, стояти довелось, в принципі, не сильно довго, ну, я приїхав у 7-й ранку, я був десь 240-й, в принципі, організація була нормальна, так що всіх конвертів і марок вистачить. Ціна блоку марок – 69 гривень. Також є можливість придбати комплект із конвертами та листівками за 105 гривень. Купити можна онлайн чи у відділеннях «Укрпошти». Крім того, можна зробити благодійний внесок. Усі гроші підуть на потреби «Гвардії наступу». Софія Норенко, Олексій Іванченков, 5 канал.